Бачите, Олександр, доброго ранку. Я бачу, що у вас ціла така кіпа цих папірців. Розкажіть, будь ласка, чого так багато? Ну, до речі, невеличкий коментар з приводу того, що спокійніше під Радою сьогодні. Сьогодні під Офісом президента буде достатньо жваво, тому що мітингують профспілки залізниці. От, можливо, перейдуть до нас, я не знаю. Що стосується порядку денного, то, звісно, найбільш важливий документ – це Державний бюджет України. Я сподіваюся, що ми сьогодні зможемо його затвердити. Він недосконалий, абсолютно. Є багато зауважень і критика, вона абсолютно виправдана, але, знаєте, як казав Леонід Макарович Кравчук, маємо те, що маємо. Маємо дирку в бюджеті і, відповідно, зробити сьогодні там зарплати по $1000 і пенсії не можемо, але рухаємося поступово, менше з тим. І є ще 3 важливі законопроекти, на яких хотів би зупинитися в продовження земельної реформи. Передаємо сьогодні землю на громади. Є законопроект, який врегульовує це питання для того, аби вони могли розпоряджатися. І друге – це продаж землі через аукціони, для того, щоб була вільна, чесна ціна, справедлива, не було заниження. І третє – деофшоризація, що стосується підвищення ренти за видобуток руди, і що стосується того, аби компанії, які працюють тут в Україні, заводи платили податок на прибуток, а не через офшори, на яких вони можуть бути зареєстровані. Як гадаєте, сьогодні блокуватимуть, як учора, депутати трибуну? Я дуже сподіваюся, що ні. Мені здається, що це абсолютно неефективно. Ну, вчора відбувалося блокування, але давайте все ж таки цивілізовано переходити до парламентаризму, говорити, спілкуватись і говорити конструктивно. Наприклад, вчора багато тих, хто блокували, я так в кулуарах спілкувався, і вони насправді були за земельну реформу, але пояснюється тим, що в нас не готовий реєстр, в нас не готовий кадастр, давайте виділяти на це кошти. То це конструктивно, правильно. Давайте говорити про те, що земельна реформа необхідна, але давайте знайдемо кошти на впорядкування геокадастру і реєстру. Оце, мені здається, конструктивно. Дякую. І маленьке уточнення. От чи може державний бюджет у другому читанні розглядатися вже, якщо він недосконалий? Ну, от уточнення просто у вас. Я вам поясню. Можна подати багато правок про те, що зробити пенсію по 20 тисяч гривень. Щоб була чесна, справедлива, пенсіонери могли добре жити. Давайте зробимо зарплати вчителям, також піднімемо до 20-25 і медикам. Але ми говоримо про те, що немає сьогодні грошей в бюджеті, і бюджет має бути збалансованим. Ну, будемо доопрацьовувати.